2023 побив десятки температурних рекордів та, ймовірно, стане найтеплішим роком за всю історію спостережень. І саме цього року в Україні не лише народилися фламінго, а й сталося одне з наймасштабніших весняних водопіль. Це розлив річок, який зазвичай відбувається щороку, коли тануть сніги. Втім, минулої зими опадів в Україні було небагато, а велика вода затопила аж 8 областей. Ось те місце, де я зараз стою, це звичайна дорога між двома селами. І ми бачимо, що пливе богун, всюди хід, болото хід. І ось подивіться навколо. Це така велика площина дуже. І здається, що ми десь в Амазонському регіоні. От дуже схожі пейзажі ми бачили у Бразилії. Коли ріка максимально розливається в період дождей, її ширина може досягати 35 кілометрів. Такое бывает в некоторых точках. То есть, естественно, она течет уже не только по руслу, но и по джунглям, затапливая окрестные леса. И у нас таке теж відбувається. Взагалі повінь – це звичайне природне явище. Ріки після того, як йдуть дощі чи тане сніг, вони розливаються і виходять з берегів. Тільки час від часу це дуже-дуже великі масштаби. Весною 23-го від розливу води постраждали Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київщина, Кіровоградщина, Херсонщина, Полтавщина, Черкащина та Чернігівщина. Наша перша зупинка – Чернігівщина. Під'їжджаємо до кордону з Білоруссю. І тут передостаннє село, воно називається Радуль. Люди тут залишають свої машини. І далі їдуть, я так розумію, трактором чи якимись джипами. Запитаємо. Доброго дня. Здравствуйте. Як звати? Михаил. Ви повезете хліб в магазин, так? Да, поэтому это сейчас машина пришла з району, считай, і ми этот хліб повезем по магазинам розвозка. Потому что иначе никак не попадем. То есть дальше трактором, а машинка пройдет? Ну, можно, если потихоньку, не сильно подгазовывать. Главное, чтобы воды не фатануло. Поехала, подивимось. Витримає, не витримає. Подивимось. Трактор вже у воді. Зараз так потрошку будемо їхати. Подивлюсь, що там з рівнем. Дім, у салоні вода. В салоні вода? Розвернувся лучше. Я вибачаюсь. Можна допомогу попросити? Добрий день. Просто хочу машину розвернути, щоб не вбити. А пройдіть, щоб я в уровень посмотрел води, щоб я не заїхав в яму. О, колена нет, там не заїхати. Ні, там не проїду. Назад, там глубже, да, уже? Подгоняйте назад, он за вами вернется трактор. Самая малая вода была здесь. Ну вот я уже видел, что еще чуть-чуть я хлебану воды. В салоне калюжа. На жаль. Ну что, дали на вашем тракторе, да? А зараз я перевдягнусь тоді. А я сейчас там разворачиваюсь и подъезжаю. Добренько. Вже треба надягати заброди, як у рибаків. І потім продовжимо. Ось наша команда готова до зйомок. Все, змінюємо. Крутий джип на трактор, як в анекдоті. Чим крутіший джип, тим далі йти за трактором. Трактор готовий. От десь тут ми джипом вже не змогли проїхати. Добрий день! Ось я побачив всюди хід рятувальників і попросився, щоб нас підвезли саме до рятувальників, бо, я думаю, вони нам зможуть показати найцікавіше. Ось, бачите, звичайне село. Трактор їде по воді, човен пливе, черп, сюди хід стоїть. Доброго дня! До вас можна? Можна, ми на Новосілки. Наскільки я знаю, Новосілки – це крайнє останнє село перед Білоруссю. Покажете? Сідайте, будь ласка.
Дякую. Сюди можна сісти. Зараз прокатимось на шерп. На багуні. Багун, так? Да? А це те саме, що шерп чи різне? Це на базі, так. Да. Ну що, поїхали? Їдемо. Оце називається багун, це всюди хід. І він може на будь-яку глибину приїжджати, навіть плавати може. Ідеальна машина для рятувальника. Бачите, всі вулиці просто перетворилися на ріки. Відстань від села Радуль до Новосілок майже 6 кілометрів. На авто можна доїхати хвилин за 20. Але при умові, що дорога суха. За нинішніх обставин нам довелося плисти понад годину. Вон бабуся. Доброго дня! Вам потрібно щось, допомога якось? Продуктів. Добрий день. Добрий. Як вас звати? Ольга. Ольга. Як справи у вас? Помалу. Да. А хату затопило чи ні? Ні. А, все добре, тут закінчується вже, так? Мост того, що не скивати було. А, можна подивитись? О, так у вас добре, у вас тут такий сарай і будинок надійно схований. А ви так спеціально побудували, щоб будинок був подалі від вулиці, так? Да? Ну, щоб батько покійний це. Ну, тобто він розумів, що може бути такий розлив води, така повінь? Ну, було в 70-му году багато. У мене чоботи, колись ще вода була така велика. Плем'янник мені купив чоботи і привіз. А я, вибачаюсь, я трошки чую у вас такий є трошки білоруський акцент, так? Да? Є. Так відчувається? Так. Да. Так їздили із Новосілок у Білорусі. Отже, не спілкуєтеся з білорусами? Білорусь тут і справді, буквально через річку. Що ви думаєте, тут декілька днів і буде все добре, так? Да? Ну, вже добре. Дякую вам. А це не Дмитро? Дмитро який? Ой, забула. Що усюди їздить і гомонить? Їздить, гомонить, це він. Ой, це Дмитро. Спасибо. Дуже приємно, що ви дивитесь мене. Доброго дня. Доброго дня. Як у вас діла? Плохі діла. Нельзя і в Радуль добратися, нічого. Тобто тільки за рахунок човна виживаєте, так? Да? Вам якісь продукти треба на строкшки Єзус? Ну, давайте, давайте. Кофе, чай. О, кофе давайте. Давайте, кофе, чай. О, оце дякую. Скільки з мене? От з вас посмішка. Тут ріс візьміть додому. Візьміть консерви, візьміть. Нехай буде. Приїдеш ще? Я надіюсь, на автобусі? Так. Да. А я приїхав до сестри помочь. Що я? А де сестра? А от вони. А це сестра ваша? Так. Да. А ми тільки що з нею спілкувалися. Ну от. Я ж із Києва приїхав, там осаю. А, так це ви із Києва приїхали спеціально? Так. Да. Давайте я вас підтовкну. Да. От так. Люди переміщаються. Можна прям у двір запливати. Відкривайте ворота. Відкривай ворота. Оп. Бачите, брат до вас приплив. Ось так люди живуть. Вон, бачиш на городі що? А в погребі ти видів, що? Ось, смотри. А, погреб потоплений. Понад 1.5 метри. Таким був рівень води в селі Новосілки в перші дні цьогорічного водопілля. Це дуже зашкодило людям. Втім, вони просто вражають своїм непереборним оптимізмом. Це гостинчик. Ось бачите, які люди. Ми приїхали, питаємо, чим допомогти. А нам кажуть, зачекайте. Бігуть додому і кажуть, ось для вас рибки місцевої. Так, да, з огорода. Це ви тут ловили, так? Да? От в огороді. В огороді ловили? Коли? Ну, 2-3 дні назад. Тобто це легендарна, можна сказати, риба, зловлена під час повіню? Так. Да. Цікаво.
Ось ми думаємо, чим займаються люди, у яких затопило хату. Да. Що якось виживають? Ні, вони ловлять рибу, да. І сушать її. Зайшов у воду, покупався з світленькою водичкою. Друзі, що можна сказати? Не дивіться новини, дивіться світ на вивері. Тут правда. О. У новинах кажуть, що погано-погано, а люди кажуть, ловимо рибу, купаємось і да. Все добре. Так, дякую вам дуже. Вам теж. Вам здоровечка. І вам здоров'я. Жити до ста. Ось сходив в гості і пішов. І дивіться, до речі, мені здається, що вода відходить просто на очах. Так, да, ми побули вдома ну, буквально там хвилин 20. І ось мені здається, що колеса вже трошки менше затоплені. Поїхали далі. Через те, що вода дуже швидко як відходить, так і прибуває, важко сказати, коли водопілля завершиться. Тож, поки жителі у водяному полоні, отримати найнеобхідніше можуть лише від ДСНС. Ось теж затоплено, консервації плавають. І що? Так, можна сказати, голові, хай привезе. Ось, бачите, така дуже проста, потрібна людям допомога. А у вас нема родичів? Ні. За хлібом? Да. За ліками, там, да, продуктами, за сільськими. За допомогою. Да, за допомогою. Тобто, бачите, ДСНС їздить до найближчого пункту, де є цивілізація, куди підходять машини і повертається. Ми побудемо тут. О, велика. Мандруючи затопленим селом, я помітив, що майже всі будинки побудовані на височинах. Можна сказати, на острівцях. А ще люди тут досвідчені. І пішки, як я, ніхто не ходить. Йдеш вулицею, назустріч тобі чоловік на човні. Доброго дня. Доброго. Як у вас справи? Нормально? Оптимізм не втрачаєте? Ні. Дмитро мене звати. Де Сашка? Дуже приємно. Ви куди пливете? Ідете. Що тут робиться? А що робиться? Там народ іде. А народ чого жде? З вами встретиться. А, со мною встретиться? Бачу, у вас саморобний човен. Ось просто шина, дві дошки. І все. Можна виправити? Сідай. Вона переворачується. Я бачу, що переворачується. Треба акуратно, не сильно дергатися. Так, да, тут баланс треба тримати. Так, да, баланс керую. Ой-о. Це я так, щоб легше було. Ось винахідливі люди придумали, як бути, коли затоплює твоє село рідне. Можу перевернути туди. Давайте. Підстрахуйте. Бо зараз перевернусь. Не очікував я такого. Ой, тут глибина. Тихо, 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 тихо. Я тільки вон достану. А то намокне. Ну. Якщо такий помічник, як ви є, то воно зручніше. Оп. Я до вас приїхав. Добрий день. Добрий день. Як справи у вас? Справи у вас. Как вы не поверили, комаров то не может быть. Ну как? А вы главный блогер, да, Филя? Як у вас обстановка тут? Що відбувається? Зайці на острові. А почому як зайці? Ну, заливало нікуди, там перебрели бігом домой. І картошки в погребах затопило, так витаскували. Все плаває. Курочки. Собачки, котики всі плавають, всіх піднімають наверх куди-небудь. Ні-ні, ми привикли вже, нам вже не страшно. Нічого собі. Ти дивись. А хлопець проїхав. Як ви проїхали тут?
по водичке. Я видел. Это детки вас увидели, захотели с вами сфотографироваться. Привез деток специально. Пришлось папе рисковать машиной, чтобы деток сфотографировать. Ну, дуже ризиковано. От так, на грані, що машину можна загубити. Тим часом всюди хід рятувальників повернувся. Жителі новосілок стають у чергу. За хлібом, продуктами та ліками. Оп. Я до вас. Я староста. Радольська, Старостинського округу. Ви зараз людям привезли хлібу, я так бачу, да? Багато хліба. Хліб, гуманітарну допомогу. У вас багато солі, навіщо так багато? На сусідям. На сусідям? ДСНС та чиновники місцеві. Вони купують ці продукти і привозять людям просто. Це просто така допомога.